Доброго дня, шановні українці, Доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Створення робочих місць в Україні питання зараз. Ви скажете це питання не під час війни. Та саме під час війни потрібно створювати робочі місця, тому що на перемогу потрібно працювати лозунгами, криками перемогу не наблизиш. Потрібно Піднімати економіку навіть під час війни, робити все, що ти можеш і не можеш. Це я звертаюся до міських голів. Але наші міські голови в Чернівецькій області, в Чернівцях, в Сокірянах, в інших регіонах, як вони дивляться на це питання: створення робочих місць. Ну в Чернівцях там лише бруківка прикладається, сквери, парки, лампочки міняються за 4 мільйона. Робочі місця не створюються Чернівецькою міськрадою. А в Секірянах як? Аналогічно, де хоч одне робоче місце створене секірянською міськрадою. Покажіть. Правильно, ну в комунальних підприємствах, які на папері, вони створюються, на папері є. Люди роботи комунальних підприємств не бачать знову на папері. Це зі слів людей від слова начебто. І в мене питання до Сукірянської міськради. Де робочі місця? От відзвітуйтеся, скільки за другий рік війни і взагалі, скільки робочих місць створено за усі ці роки каденції Василя Васильовича Козика на посту голови Сукірянської міськради. Скільки робочих місць створено? В місті Сукірянах по всій Сукірянщині? Чому, наприклад, в місті Хотині, в Недобоївській громаді? За рахунок іноземних грантів, іноземних фондів активно створюються робочі місця. Активно інвестиції йдуть в Хотину в Недобоївську громаду, в Хотинську Недобоївську громаду. Активно гроші від бізнесменів з усієї України. Чому там мер працює та голова Недобоївської громади? А у, нас, а у нас інвестицій в економіку району немає, робочих місць немає. А якщо десь щось будується, то воно начебто зі слів людей наближене до міської ради. Питанечко. До Василя Васильовича Козика, ну і керівництва міської ради і депутатів. З 92-го року у нас йдуть одні ремонти. Ремонти, на яких начебто начебто, начебто наживається наша міська рада. Ну, начебто. Столи там за тисячу доларів ще щось. Ой, що не говорять люди в міські секіряни? От люди говорять, я переповідаю і питаю. Відзвітуйте за робочі місця, створені за усі роки нинішньої каденції нової міської ради в місті секіряни. Василь Васильович, давайте. Економічний відділ хай звітує. Не маємо чого ж то не просижувати. Український історик та журналіст Рошвець Секеряни Чернівецька область. До нових зустрічей.